У бюджеті на 2018-й 86 мільярдів гривень передбачено на українську армію. Майже на чверть більше, ніж цього року, заявив президент України Петро Порошенко у Львівській області. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки глава держави привітав армійців із Днем Збройних сил України. Підкреслив, п'яту частину бюджету спрямують на озброєння і військову техніку. Петро Порошенко нагадав, як Україна в стислі терміни створила нові бойові бригади та надійну систему забезпечення військ. Протягом двох останніх років армію поповнили понад 100 тисяч контрактників, близько 70 тисяч минулого року і більше 31 тисячі року поточного. І ми якісно покращили забезпечення Збройних сил України новітніми та модернізованими зразками озброєння і військової техніки. В Україні відзначили 100-річчя Курултаю кримсько-татарського народу. 1917 року була проголошена Кримська Народна Республіка, сформовано уряд і прийнято конституцію, в якій прописано основні демократичні права і свободи. Більшовики не дали змоги побудувати республіку і почали терор проти кримських татар. На честь ювілею у середу у Верховній Раді України відбулося урочисте засідання. Як наголосив у коментарі UATV глава меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, з уроків історії треба робити висновки. Бахчисарай зібрався Курултай кримсько-татарського народу і були прийняті низка важливіших рішень, включаючи Конституцію Кримської Народної Республіки. Не сталося 100 років тому, як, до речі, не сталося і у Української національної революції. Більшовики подавили всіх. Це перший урок. Для того, щоб вистояти і вибороти, треба об'єднуватися з тими, хто поділяє однакові принципи. Принципи свободи, справедливості, тягу до волі. Бойовики застосували на Донбасі фосфорні міни. Одна із них прилетіла на позиції українських військових у районі Новоселівки у Донецькій області. Про це повідомили у штабі АТО. Такі боєприпаси заборонені міжнародними конвенціями. На щастя, міна не потрапила в бліндаж. Всі бійці залишилися живі. Навіть через 3 дні боєприпас продовжував горіти. Органи контролю вже обстежили уламки боєприпасів і підтвердили – міна була фосфорною. 2 дні горіла. Ця міна горіла 2 дні, на 3-й загасили. Ми показували відповідним органам, і вони підтвердили, що це фосфорна міна, заборонена всіма конвенціями. Фосфор загоряється швидко, загасити його майже неможливо. Екс-голова Одеської обласної державної адміністрації Міхаїл Саакашвілі з'явився в базі осіб, яких розшукують правоохоронці. Цю інформацію оприлюднив сайт Міністерства внутрішніх справ. Проти політика також порушено нову кримінальну справу, повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко. За його словами, це пов'язано із захопленням Саакашвілі і його соратниками Комітету Верховної Ради у середу. Луценко закликав політика прийти до слідчого, а також додав, Саакашвілі буде затриманий. Вічний чемпіон світу у суперважкій вазі за версією WBC, а нині мер української столиці Віталій Кличко, став першим українцем, ім'я якого внесли до міжнародної зали боксерської слави. Із 32 претендентів у категорії «Сучасні боксери» шляхом голосування журі зали слави було визначено лише 3 нових членів. Крім Кличка-старшого, це мексиканець Ерік Моралес і американець Вінкі Райт. Усі вони свої останні поєдинки провели 2012 року. Урочисте посвячення в статус легенд боксу відбудеться наступного літа.